На продовження інформаційного блоку програма «Актуальне інтерв'ю». Вітаю всіх, хто до нас щойно долучився. Як завжди, восени говоримо про щеплення від грипу і вже саме час. Але цього року ситуація ускладнена коронавірусом. Чи справді одна інфекція ускладнює іншу? Чи відміняє COVID-19 звичний для нас грип? Чи варто щепитися? Про це розпитаємо лікарку медичної практики для родини Олену Кондратенко. Доброго вечора, наші гості. Мова в нас про щеплення, тож чи безпечно вакцинуватися під час пандемії COVID-19, особливо дітям? Доброго вечора. Вакцинуватися безпечно і потрібно не тільки під час пандемії, а в неї, а під час пандемії це ще й додатковий захист. Особливо, якщо ми говоримо про те, що у нас на порозі сезон грипу. Поєднання ковіду та грипу – це, ну, мабуть, буде не дуже весело для всіх, тому що треба буде диференціювати між одним і другим. А перебіг, особливо на перших годинах та часах, вони мають однаковий. Якщо від ковіду ми ще не маємо вакцини і навряд чи будемо мати в цьому році, я вважаю, що і наступному навряд чи вона у нас буде, тож цього сезону необхідно, як ніколи, вакцинуватися від грипу. Майже всі країни Європи вже збільшили свої замовлення на грип вдвічі, а то і втричі. На вакцини. На вакцини від грипу. І навіть наша країна робила замовлення, за словами Ляшка, я не буду казати так, чи це не так, побачимо, коли вакцина прийде до України. Але ми дуже наполегливо радимо всім нашим пацієнтам, які вакцинувалися або не вакцинувалися того року, все ж таки в цьому році зробити вакцинування від грипу. А скажіть, будь ласка, тоді від яких видів грипу треба вакцинуватися? Є така думка, що ковід дуже швидко змінюється, дуже швидко мутує і через це впливає на якість щеплень від грипу. Дивіться, це різні віруси. Вони не можуть впливати один на одного. Від грипу щепитися у нас в країні в тому році, на всяк випадок, було можливо або трьохштамовою вакциною, або чотирьохштамовою. Звісно, чотири штами – це краще, ніж три штами. Тому що завжди… Є така єдина. Так, це, ну, всі вакцини вони в собі містять або три, або чотири штами грипу. Угу. До позаминулого року у нас були тільки трьохштамові вакцини, з позаминулого в нас з'явилися чотирьохвалентні вакцини. Але виключаючи ковід. Ковіду там ковіду немає, це не вірус грипу, це окремий вірус, зовсім інша родина, сімейство, вид вірусу. Тому не треба їх змішувати. Щеплення від грипу жодним чином не впливає напряму на інфікування або захворювання ковідом. Є теорія, зараз вже є декілька статей англомовних, які кажуть, що вакцинація взагалі, тобто, якщо людина там щосезону щепиться від грипу, робить обов'язкові ревакцинації від дифтерії правця, щеплена там від гепатиту повністю, так скажімо, оновлює свою вірусну базу, такі люди рідше або легше хворіють на ковід. Але це поки що припущення. Ну, на нашій практиці, от на зараз, да, ми маємо вже чимало хворих, але серед наших пацієнтів, які були в тому році щеплені від грипу, ми маємо наразі тільки один підтверджений ковід. Хоча у нас були родини, де батько не щепився від грипу, мама щеплена, дитина щеплена, батько хворів на ковід, мама і дитина не хворіли, не мали жодних проявів. Тому давайте треба щепитися, тому що вже зараз Дніпро відчув навантаження. Тобто останній тиждень всі бачать цифри, всі їх аналізують. Скажіть, у вас яка статистика у вашій клініці? Сумна. Сумна. Дуже сумна. Збільшується. Збільшується взагалі сезонна захворюваність. І, на жаль, захворюваність на ковід на цьому тижні вона просто дуже стрімко збільшується. Ну, це на фоні також сезонних захворювань так. Може збільшуватися кількість ковідних. Зараз дуже важко віддиференціювати, особливо в дитячих колективах. Що сталося? Ми дітей роз'єднали на півроку.
Більшість дітей сиділи вдома, на дачах, дуже мало спілкувалися або спілкувалися з дуже обмеженим колом друзів, родичів. Ізолювалися, так, так, ізолювалися. А 1 вересня ми їх всіх об'єднали в дитячих колективах. Вони відвикли і морально, і імунологічно один від одного. І тому кожен приніс свій якийсь вірус, який в нього був, який не ковід, але у сусіда по парті цього вірусу не було. Тому діти почали частіше хворіти. Серед дітей ковідних багато? А у нас наразі у мене пацієнтів з підтвердженим ковідом дітей немає. Я знаю, що є діти. Сьогодні телефонувала мама нашого пацієнта в класі, є дитина з підтвердженим ковідом, але я ще не бачила жодної дитини з підтвердженим особисто ковідом. Але діти також хворіють. Угу. Вони легше хворіють, вони мають менш симптомів, але вони, на жаль, теж хворіють. Так, щеплення проти грипу проходить зараз за тією ж процедурою, як і була раніше. Так. Тобто, де можна придбати чи взяти цю вакцину? Ми дуже сподіваємося, що в жовтні вакцина з'явиться в аптеках. Скільки вже? Її буде? Ну, це ж запізно вже. В жовтні вже буде десь підвищення сезонних захворювань. Люди хворітимуть, вже ослаблий імунітет і вже не можна щепитись. Ну, взагалі у нас сезон грипу от такий яскравий і напружений починається останні роки десь листопад-грудень. Тобто ми маємо ще жовтень, початок листопада для виробітки імунітету. Угу. Я б дуже була щаслива, якби я могла вакцинувати своїх пацієнтів із серпня місяця, як радить ВОЗ. Але, як кажуть нам постачальники, Україна на мапі вакцинації – це дуже-дуже маленька цяточка. Це навіть не крапка, це цяточка. А чому так? Це наш МОЗ, що не закуповують? Це, мабуть, наша культура, це недоліки нашої системи. Ну, давайте будемо відверті. Пропаганда щеплень, взагалі розмова про активне щеплення, на що воно потрібно, почалися 3-4 роки тому. Ну, ті ж самі причини. Нема кампанії, немає інформації, нема дуже звички. Багато антивакцинаторів. Ну і так, ну, є така думка, що майже половина, якщо не більше, антивакцинаторських настроїв йдуть від нашої північної сусідки. А ми дуже довго були під їх впливом. І тому, ну, у нас антивакцинаторів, на жаль, дуже багато. Давайте ще раз перерахуємо, які основні, найбільш важливі вакцинації для людини, починаючи з дитячого віку. З дитячого віку дитинка народилася, перше, що ми робимо в пологовому, це гепатит Б. А це потрібно робити в першу добу життя. На 3-5 добу робиться БЦЖ, бо ми країна із спалахом туберкульозу, з епідемією туберкульозу, як хочете називайте. Тому нам потрібно захистити наших маленьких дітей від туберкульозу. А, до речі, була така думка, що БЦЖ захищає від ковіду, що більше там сильніший імунітет. Були роботи такі, але, ну, на жаль, вони не виправдовуються. Тобто, що країни з вакцинацію від БЦЖ, що країни, які відмовились від вакцинації БЦЖ ще 15 років, на жаль, ми маємо однакові цифри захворюваності на ковід. Потім, починаючи з 2 місяців, ми дитинці робимо обов'язкові, тобто ті щеплення, які держава гарантує всім дітям безкоштовно, і ті щеплення, які ми зобов'язалися перед ВОЗ робити нашим дітям, для того, щоб посилити інфекційну безпеку. Це кашлюк, дифтерія, правець, поліоміеліт, гемофільна інфекція та друга доза гепатиту Б іде в 2 місяці. Оце 6 щеплень, які дитина повинна отримати у 2-місячному віці. Якщо говорити про календарі Америки, Європи, Австралії, Нової Зеландії, в 2 місяці дитина ще отримує вакцинацію від ротавірусної інфекції. Це кишковий розлад, з яким, якщо батьки зіткнулися, вони його ніколи не забудуть. Дитина отримує захист від пневмококової інфекції, першу дозу. І в деяких країнах дитина отримує ще захист від менінгококової інфекції. Тобто нас на 3 захворювання ми менше маємо календар.
Вже є проєкт наказу, я дуже сподіваюся, що з 2022 року наші діти, починаючи з двомісячного віку, будуть захищені від пневмококової інфекції. ЦГЗ вже розробило такий разом з МОЗ наказ. І зараз ні, це тільки за кошт батьків. Потім в 4 місяці ми робимо другу дозу кашлюку, дифтерії, правцю, поліоміеліту та гемофільної інфекції дитині за рахунок держави. Якщо батьки роблять додаткові, це ще одна доза ротавірусної. Повтор пневмококової вакцинації – це 4 місяці. В півроку дитина отримує третю дозу кашлюку, дифтерії, правцю, поліоміеліт вже оральний і гепатит Б третій і останній. Таким чином у нас дитина захищена. 2-4-6. Так, 2-4-6. І потім до року дитинка гуляє собі без щеплень. Починаючи з 6 місяців можна дитину щепити від грипу, якщо ми кажемо про сезон. В рік дитина отримує гемофільну інфекцію, кір, паротит, краснуху, першу дозу. Можна це поєднати з першою дозою також від вітряної віспи та від гепатиту А, якщо хочуть батьки, це додаткові. Потім наступне щеплення в півтора року, знов-таки кашлюк, дифтерія, правець і поліоміеліт, четверта доза. І це вважається вже завершеним первинним комплексом, коли ми дитину можемо випускати на майданчик, гуляти, відпускати її в дитячий садочок. І потім до 6 років перерва, в яку ми бажано вакцинувати дитину щорічно від грипу. В 6 років ми робимо кір, паротит, краснуху, дифтерію, правець і поліоміеліт. А я би ще дуже раджу, коли є молодша дитина, все ж таки держава дає у нас дифтерію, правець в 6 років. Тому що це, ну, економічно так склалося. Я би радила захищати дітей ще й від кашляку в цьому віці. Тому що він є, його досить немало. Якщо є молодша дитина в родині або мама вирішила завагітнити, старша дитина може не хворіти, але заразити маленького, який не повністю щеплений. Потім в 14 років остання доза поліоміеліту робиться оральна. В 16 років перша ревакцинація від дифтерії правця. І потім кожні 10 років ми, дорослі, повинні робити дифтерію правець. Те, що ми дізналися тут під час ефіру минулого, що дорослі також. Ну, в тому році, коли були випадки дифтерії, то дуже багато дорослих прийшли і отримали свою дозу. З додаткових щеплень, ну, щорічний грип, я вважаю, це, ну, просто повинно стати масовою культурою, національною традицією, проявом турботи. Дуже часто у нас... Ну, це ж за власний кошт, так, роблять, це не забезпечується. Так, поки що це за власне. Я вам скажу так, майже у всьому світові це вакцина, яка робиться за свій кошт. По страховках це забезпечується люди старші 65 років, люди з хронічними захворюваннями, медичні працівники, вчителі, соціальні працівники. У всьому світі, ну, немає тієї економіки, яка б могла забезпечити повністю вакцинацію від грипу. Тому що для того, щоб у нас не було грипу, нам потрібно мати, ну, десь 90-95% вакцинованих. Тоді б це було ідеально. Якщо ви згадали, ви зараз, ну, така особлива зона ризику у вас. Як ви вакцинуєтесь? Медичні працівники? Чи які специфічні вакцини, окрім грипу, що ви згадали вже? Ну, для у нас вас? В практиці від початку ми прийняли рішення, що у нас наші працівники за кошт наш, власників, щороку вакцинуються від грипу. Це не обговорюється. Ми вакцинуємо за власний рахунок і наших працівниць, і їх дітей. Тому що, ну, я не уявляю, як буде працювати мати, коли вдома лежить хвора дитина. Також у нас всі працівники щеплені, ревакциновані від дифтерії правця, всі щеплені від гепатиту Б, всі дівчата наразі щеплені від вірусу папілома людини. Ми це зробили як такий собі подарунок на 14 лютого. День закоханих. Дуже гарно. І коли почалася пандемія ковіду, нами було прийнято рішення, і весь колектив практики був вакцинований вакциною від пневмококової інфекції. Бо ми побачили декілька статей, що вакцинація від пневмококової інфекції
полегшує і зменшує ризики зараження та хвороби на ковід. І ще не можу не спитати, колись така думка також була, ходила, що щеплення від грипу треба там пропускати рік, потім пропускати наступний рік, ні. Суто теоретично вакцинація дає захист від тих штамів, які в вакцині, на 10 років. Ну, те, що досліджувалось, те, що я знайшла дані. Але кожного року штами мутують. Вірус грипу, він не постійний. Тому робиться передбачення на наступний сезон. І виходячи, ну, це не передбачення по зірках, це науковий аналіз, по якому науковці прогнозують, які штами будуть циркулювати у північній півкулі, які будуть циркулювати у південній півкулі. Під це робляться прогнози, вони видаються, ну, для північної півкулі десь у квітні-березні, передаються виробникам вакцин, і вони вже розробляють вакцину на цей сезон. Тому що якщо ви вакцинувалися, якщо ви звертали увагу, на упаковці вакцини завжди стоїть сезон такий-то, такий-то. Тобто того року це було сезон 2019-2020. В цьому році це буде сезон 2020-2021. І, ну, я по собі вам скажу, я ж теж не завжди була таким вакцинатором. До 2011 року я, ну, мене вакцинували на роботі декілька разів, я не побачила там суттєвої різниці. В 2011 році, коли був свинячий грип, я примудрилася захворіти на грипозну пневмонію вірусну. Це було дійсно дуже важко, це було важко діагностувати на той час. В мене був не самий типовий перебіг. І от, починаючи з 2012 року, я кожного року вакцинуюся від грипу. Саме після перенесеної вірусної пневмонії. Я вам скажу так, коли я працювала на дільниці в комунальному закладі, ну, дуже велике було бажання піти на лікарняний от десь у грудні, у січні, у березні, коли йде навала пацієнтів і всі колеги хворіють. Мені це не вдавалося, тому що я дійсно не хворіла. Добре, почули вас. Ну що, дякую. Будемо здорові і ви, і ми. Дякую. Також. Ви також не хворійте і щепіться. І ще раз дякую нашій гості Олені Кондратенко, лікарці медичної практики для родини. Говорили про важливість щеплення в період пандемії коронавірусу. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. Не хворійте. До побачення.